В Україні 9:00 і на Інтері короткий підсумок головних новин ранку четверга. В студії Ольга Сас. Вітаю. На сході України внаслідок обстрілів один військовий поранений. Бойовики 11 разів відкривали вогонь по позиціях Збройних сил. Зокрема, атакували укріплення армійців поблизу Гнутового, Водяного, Кримського та Новолуганського. Там застосували великокаліберні кулемети, міномети, стрілецьку та снайперську зброю. Арсенал зброї виявили поліцейські в Маріуполі. В орендованому гаражі знайшли автомати, кулемети, пістолети, гранатомети, десяток гранат, пластит та тисячі патронів різного калібру. Господар пояснив оперативникам, віддав приміщення в оренду місцевому жителю. Що він збирався там зберігати, не уточнював. Слідство встановило, власник незаконного арсеналу нині переховується в Росії. Покарати щонайменше 24 високопосадовці ФСБ, причетних до арешту 24 українських моряків, пропонують американські сенатори. Відповідний законопроект розмістили на сайті Конгресу США. Йдеться про росіян, які досі не потрапляли у санкційні списки Сполучених Штатів. Документ також містить нові обмеження щодо енергетичної, фінансової та банківської сфери Росії. Рішення Конституційного суду України про визнання неконституційної статті про незаконне збагачення спричинить закриття всіх кримінальних проваджень і поновити відповідні розслідування в подальшому буде неможливо. Про це заявляють у Національному антикорупційному бюро України. У відомстві кажуть, нині їхні детективи розслідують факти незаконного збагачення на загальну суму понад 500 мільйонів гривень у рамках 65 кримінальних проваджень. Серед осіб, походження статків яких викликає запитання, чимало суддів, прокурорів, народних депутатів, колишніх та чинних керівників органів державної влади. Статтю про відповідальність топ-чиновників за незаконне збагачення повернуть до Кримінального кодексу. Про це напередодні заявив президент Петро Порошенко. Глава держави запевнив, щойно надійде текст судового рішення, доручить підготувати новий законопроект, який повністю відповідатиме Конституції. Я є одним із авторів антикорупційного законодавства. Ключові закони, які були ухвалені протягом останніх років, або розроблені, або підписані мною. Антикорупційне законодавство є цілісним, тому я хочу заспокоїти всіх і сказати, щойно рішення буде оприлюднено, щойно ми з ними знайомимося, негайно дам доручення, терміново з урахуванням висновків Конституційного суду, підготувати та внести до Верховної Ради, а я визначу його як невідкладним, законопроект про передбачене покарання для чиновників за незаконне збагачення. Понад 10 мільйонам українських пенсіонерів від 1 березня індексують пенсії. Про це заявив міністр соціальної політики Андрій Рева. Найменше підвищення становитиме 100 гривень. У середньому виплати зростуть на 255 гривень. А ось одноразову соціальну допомогу 2400 гривень одержать ті, хто має мінімальну пенсію. Звідки взялась ця сума 2410 гривень, якщо ми візьмемо базову їхню пенсію, а саме 1497 гривень і помножимо на індекс споживчих цін за 2 роки, коли їм пенсія була фактично заморожена, якраз це і складе 2410 гривень. Розмір пенсії став диференційований і залежав лише від двох показників – розміру страхового стажу і заробітку, з якого сплачувались страхові внески. Україна не братиме участі в Євробаченні 2019. Відмову суспільний мовник пояснив надмірною політизацією відбору. Нагадаю, минулої суботи за результатами голосування глядачів та журі переможницею обрали співачку Маруф, але вона не пристала на умови угоди від національної телерадіокомпанії. В Європейському мовному союзі, який організовує конкурс, заявили, шкодують про відмову, але сподіваються, що надалі Україна братиме участь в Євробаченні. Повернути святиню через суд. Віряни Української православної церкви вперше боронять свої права у залі засідань. Парафіяни села Оленівка, що на Чернігівщині, вже місяць не можуть проводити богослужіння у своєму храмі. Що сталося та чим закінчилися судові слухання? Далі в сюжеті.
У Борзнянському райсуді на Чернігівщині з самого ранку натовп побурених вірян. Релігійна громада села Оленівка прийшла сюди, аби відстояти право проводити богослужіння у своїй церкві. Свято-Вознесенський храм представники новоствореної православної церкви України відібрали ще в середині січня. Кількадесят молодиків під головуванням міського голови провели збори та вирішили передати святиню ПЦУ. Вигнали з церкви священників, а на двері повісили замок. Це попри те, що за законом у церковні справи влада втручатися не має права. Громада, яка відносить себе до лона цієї певної релігійної громади, саме і вправі вирішувати свою конфесійну приналежність. Не територіальна громада. Законом сьогодні прямо не те, що не передбачено, прямо заборонено. Вказано нормою прямої дії. Це Конституція України, яка вказує, що держава відокремлена від церкви. І за законом про вільне віросповідання на сьогодні держава повинна поважати ті канони, які існують в певних релігійних організаціях. А от вирішити справу у суді поки не вдалося. Відповідач не з'явився на слухання. Місцевий чиновник виявився дуже зайнятим, тому суддя переніс слухання на 6 березня. Ми зібралися, щоб відстояти мирно, мирним шляхом відстоять те незаконне рішення. І так же само будемо збиратися 6 числа, щоб ще раз на повторне засідання суду. Коли йде питання про перехід громади, потрібно, щоб була участвувала громада. Якщо громада не приймає участі, то це не перехід громади. От ми сьогодні прийшли ще раз оскаржити те рішення, яке було зроблено без громади. А поки селяни чекають на рішення суду, церква стоїть зачинена. Моляться у невеличкій хаті місцевої мешканки, без ремонту та опалення. Та й це ненадовго, адже ця будівля виставлена на продаж. Тож мають надію, що до цього моменту суд все ж таки поверне їм церкву. Андрій Кравець, В'ячеслав Медведєв, новини, телеканал «Інтер». Ритм і рима на шкільних заняттях. У селі під Києвом вчителька проводить уроки зарубіжної літератури та англійської мови з елементами репу. Чи дієвий такий педагогічний прийом, дізнавалась Юлія Касян. Із радістю урок ми з вами починаємо. І ні хвилини часу ми з вами тут не гаєм. Ми будемо говорити про милу Поліанну, про посмішку її і щирість бездоганну. У музичних колах її знають під псевдонімом Ванеса. Та у Княжичах Вікторія Кириченко більш відома як вчитель зарубіжної літератури. Поєднувати захоплення репом з роботою у школі дівчина вирішила нещодавно. Надихнули фанати учні. Школа потребує змін. І ми, вчителі, маємо йти з тими ж нашими учнями нога в ногу. Ми маємо дихати тим, що дихають вони. Це був експеримент. А потім, коли вже перший раз я спробувала, я побачила, що він цілком вдалий. У реп-форматі діти виконують домашні завдання, описують героїв прочитаних творів та переказують зміст засвоєного матеріалу. Діти починають більше читати. Їм не терпиться вже складати реп-віршики, але для цього ж потрібно книжку ще спочатку прочитати, тільки потім уже переходимо до репу. Читала я роман, звідси Поліанна, спочатку сім'ї здавався він мені. Читала його дома, була дуже старана, і раптом героїня прийшла до мене в сні. Учні кажуть, реп-уроки допомагають їм тренувати мовлення та уяву. Коли це веселіше і цікавіше, воно більше запам'ятовується, чим коли просто читаєш і тобі сумно. Так, але з римом в мене ще є трішки проблем, тому буду тренуватися. У позакласний час вчителька влаштовує у школі реп-батли. А ще разом з учнями вони створили музичний гурт, записали першу пісню та навіть самотужки відзняли кліп. Якщо ти не читаєш, то мерщі біжи у бібліотеку, хочеш по книжки. Ти не пошкодуєш, точно я кажу. Давай не зупиняйся, як бджілка на шляху. В майбутньому Вікторія Кириченко мріє вирушити з гуртом на гастролі Україною і створити навчальну програму, в якій поділиться педагогічними реп-прийомами з колегами. Юлія Касян, Сергій М'ясоєдов, новини, телеканал «Інтер». Нашої з вами допомоги потребує 10-річний Іванко з Києва. Лікарі діагностували в хлопчика гостру мієлоїдну лейкемію. За словами медиків, єдиний метод боротьби з цією недугою – трансплантація кісткового мозку. Втім, її вартість для родини Іванка непідйомна.
Понад усе, цей активний хлопчик любить грати у футбол та кататися на роликах. А ще в майбутньому хоче займатися боксом. Втім, про ці заняття зараз Іванко може лише мріяти. 3 роки тому лікарі встановили йому діагноз – гостра мієлоїдна лейкемія. Тоді Іван мужньо витримав 3 блоки хіміотерапії та пересадження кісткового мозку. Нині ж хвороба повернулася. Ми улетіли в Польщу на пересадку костного мозга, нерозсудного донора. Успешно сделали, вернулись, почти 3 года прошло. Нам сказали, у вас упали опять анализы, тромбоциты, лейкоциты, возможно, это рецидив. Про рецидив сім'я Іванка дізналась 2 тижні тому. Зараз хлопчик проходить черговий блок терапії в лікарні. Батьки розповідають, спілкуватись не хоче ані з друзями, ані з рідними. Не хоче навіть розмовляти з мамою. Тобто він замикається і такий неактивний. Час у нас не більше 2 місяців. Тобто 2 місяці – це на час проходження хімії, і потім терміново потрібно робити пересадку. Донора нам підшукали, він є. За словами лікарів, нині хлопчикові знову потрібна трансплантація. Батьки Івана вже домовились з медиками провести її в Польщі. Трансплантація – це єдиний метод боротьби з цим хворобою. Сейчас проводится ему противорецидивная терапия. Сейчас нужно достичь ремиссии для того, чтобы дальше провести трансплантацию костного мозга от другого неродственного, а шля идентичного донора. Дуже хочу лікуватися, ходити в школу, гоняти з друзями футбол. Вартість операції – понад 100 тисяч євро. Зібрати таку суму самостійно родина Іванка не в змозі, тому сподівається на допомогу від небайдужих. Допоможіть врятувати життя Івану. Тримайся, ми з тобою. Іванна Ілліна, Сергій Мясоєдов. Новини, телеканал Інтер. Допомогти Іванкові може кожен. Реквізити банківської картки його батьків ви зараз бачите на екранах. Їх також можна знайти на сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». На півночі Каліфорнії масштабні повені. Містечко Гернвіль опинилося відрізаним від світу. Затопило автошляхи, подвір'я та автівки жителів. Подекуди рівень води сягає дахів будинків. Евакуйовано понад 3,5 тисяч містян. Ті, хто залишився, пересуваються на човнах. Чи постраждав хтось від водопілля, не повідомляють. В Іспанії плюс 27, у Франції плюс 26, у Британії, Німеччині та Брюсселі плюс 21. Такі рекордні лютневі температури фіксують у Європі. Що спричинило аномальне тепло і чи затримається воно надовго, дізнавалася Світлана Чернецька. Зима в Західній Європі закінчилася передчасно. Лютий тут відзначився рекордними плюс 20 і вище. На обідню перерву в Брюсселі усі виходять у парки. Останні кілька днів тут сонячно та по-літньому тепло. Мене така погода дещо бентежить. Це ж не природно, щоб у лютому було так спекотно. Але справді всі тішаться. З іншого боку, я родом із Греції, а там зараз сніжить. Усе перекинулося з ніг на голову. Під нетипово теплим зимовим сонцем ніжаться в Іспанії, Португалії, Франції та навіть Німеччині. У Британії зафіксували рекорд. Ще ніколи в країні у лютому не було температури вищої за плюс 20. Тут теж усі сквери заповнені людьми. Знані своєю холодостійкістю, британці вже засмагають з голими торсами. А туристи приємно здивовані застати Лондон не дощовим і туманним. Ми вирішили не йти сьогодні до музеїв, а залишитися на дворі, насолодитися погодою. Ми вже побували у Гайд-парку та ось Сейнт-Джеймс-парку. Отримали неабияке задоволення. Аномальне тепло до Європи приніс субтропічний антициклон із північно-західної Африки. Повітря вдень прогрівається до квітневих температур. Навіть на гірськолижних курортах туристи насолоджуються морозивом. Рекордна спека не затримається в Європі надовго. Уже найближчими днями посилиться вплив циклону, небо вкриється хмарами, очікується вітер із дощем. Утім, температура повітря все одно буде далеко не зимовою. Світлана Чернецька, Валентин Біліч. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер». Сьогодні останній день Світового конгресу мобільних технологій. Це виставка новітніх гаджетів, яка щороку відбувається у Барселоні. Якими передовими технологіями хвалилися світові виробники цьогоріч – у нашому наступному сюжеті. У
Ось так 3D-принтер створює шматок м'яса. На очах у десятків відвідувачів технологічної виставки в Барселоні надрукований стейк смажать. Страва готова, штучне м'ясо придатне до споживання і нічим не поступається звичайному. І ще й тваринам не шкодить, каже італійський дослідник, який придумав технологію. Ми створюємо перший надрукований на 3D-принтері стейк на основі рослинних замінників. Основні інгредієнти – рисовий та гороховий протеїни. Також ми додаємо волокна водоростей. Усе змішуємо і виходить альтернатива м'ясу такої ж природної текстури. А згодом ми ще й покращимо його зовнішній вигляд, так що люди навіть не відрізнять його від справжнього стейка. Це не єдиний експеримент, яким здивували організатори. Ось, наприклад, цьому чоловікові просто на сцені в руку імплантували чип. За допомогою невеликої голки мікросхему завбільшки з піщинку помістили під шкіру. Чоловік сам погодився на таку процедуру. Для мене це доволі зручно. У мене автоматичний будинок, тож тепер я можу відчиняти ним двері, ніби ключем. І як же на виставці технологій без роботів? У Барселоні їх було чимало. Як от людиноподібні машини з колективним розумом, який перебуває в хмарі. Розробники кажуть, на підприємствах їх можна використовувати тисячами. Якщо навчити одного робота виконувати якусь функцію, то завдяки хмарі ще 999 отримують інформацію миттєво і робитимуть те ж саме. Приїхала до Барселони і світова улюблениця – робот Софія. Вона вже понад 4 роки дивує всіх своїми жартами. А цей робот не просто виконує певні функції, а й відчуває людські емоції. У нього власний розум, штучний інтелект. Він вміє співчувати. Якщо ви щасливі, тоді він щасливий. Якщо ж ні, він може змусити вас сміятися, бо не хоче, щоб ви сумували. Та одним із головних трендів цьогорічного конгресу стали технології для запровадження мережі п'ятого покоління або 5G. Інструменти для забезпечення гіперз'єднання представили китайські виробники. І ще тисячі технологічних новинок. Цьогоріч конгрес прийняв приблизно 100 тисяч відвідувачів із 200 країн світу. Віталія Кушмирук, новини телеканал Інтер. У Японії виходили малюка, який народився з вагою менше, ніж 300 грамів. Хлопчик з'явився на світ через кесарів розтин на 24-му тижні вагітності. У реанімаційному відділенні для новонароджених йому довелося пробути понад півроку, доки вага не зросла до 3 кілограмів. З лікарні дитину виписали повністю здоровою. Японські науковці зазначають, таке маленьке немовля виходили вперше в світовій історії. Ось такі дива трапляються. Наостанок хочу нагадати, сьогодні останній день зими. Зустріньмо весну разом. Я чекатиму на вас завтра рівно о 7 ранку. А наступний випуск новин дивіться вже о півдні. У студії працюватиме моя колега Ольга Торнер.